Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні цікавилась велика бандероль з Аліекспресу. Зараз разом з вами подивимося, що ж нам там прийшло цікавого. Ось, дивимося. У нас в одній посилці дві посилки. Лампа і водонаборчик. Забираємо. Так, почнемо з лампи. Ось така ось є лампа. Так. Довжина лампи у нас 30 сантиметрів. Просто обмотано. Здається ціло. Лампа йде для акваріума. Вона у нас воду не проникна. О, ну, принаймні, не така вона велика, як на упаковці. Це повинні бути тримачі. Тримачі. Один, другий, все. Тут нічого у нас немає. Ну і зараз саме основне, перевіримо, чи працює даний девайс. Ссылка на товар в описі. Так, світить синім. Хочу синім. Не розмовлялися. Ну, хай буде фіолетовий, виходить. Синього кольору. Ну, в принципі, більше нічого про нього показувати, розказувати нема що. Ось тут у нас знімається, це надівається. Ось. Ось так. І ось так. Все на присосках. Можна під воду. Ось. Або підвішую до акваріума. І буде ось така ось підсвітка. Так, ну на цьому все. І наступний наш товар. Да. Тут у нас набір для рукоділля. Такий ось є подаруночок, ось іголочки, подаруночок нам, план іголки і ось така ось, ось така ось безділушка. Так, ну і дивимося комплект на самого набору. Видали в коробці, що тут немає. А, це воно ж тут йде в комплекті. Його просто забрали, це воно у нас тут в комплекті, так що подарунок у нас в голочці. А це йде сюди в комплекті. А, ні, там щось. Є такий повний комплект. Так, ось такі ось ножнички. Чому перевіримо? Ліже чудово. Ось такий у нас напалічник. Персник металевий, бо теж тяженький, може алюмінію, ні. Ось, це у нас для голочок ігольниця. По-українськи буде, не підскажу, така ігольниця. Ну, такі на вид, звісно, багато виглядає, ну, на фотографії, але в реалі якість така собі. Якість така собі. Ось. Це у нас типа шило. Типа шило теж таке металеве. Ну, так, щось у нас там внутрі випало. Це у нас, а, ось. Це у нас типа типа протягувач щось.
щось таке. Ось ось комплектик. Ну, так собі. Це, чесно скажу, так собі. На фотографії виглядає набагато краще, ніж в житті. Можна сказати, своїх грошей не коштує. Ось. На, можна сказати, на троєчку. Нічого тут. Ця штука стоїть то так. Нічого. Ще для ножниць. Не підказує. Ну, ось таке собі воно. Лите. От. Ну, таке, дішман. Дішманське. Нічого сказати багато не можу. Ну, на цьому наше відео завершуємо. Хто не підписується, підписуємо. Ссылки на товари в відео. Або під відео можете перейти, замовити собі, коробочку стати поняти. Хоча упаковка тут доволі така була. Чудова, бачите, папірка, вона поміняти, походи поміняли там папірки. Ось, ну, я ж кажу, на троєчку цей даний товар. Вам дивитися, чи замовляти, чи не замовляти. Ну, ось таке ось прийшло. Всім дякую за увагу. До побачення.